Концептуальне, символічне в пейзажному живописі Лі Безбаха – відкриття ретроспективної виставки творів мистецтва з нагоди 75-ї річниці від дня народження художника відбулось у Вінницькому художньому музеї. За словами працівників, концепція заходу полягає у вшануванні світлої пам'яті митця і зразкового керівника, який понад 30 років очолював Вінницький обласний художній музей. Саме Ілля Безбах став ініціатором створення музею та зумів створити неповторний стиль закладу, що сьогодні дорівнює зразкам європейського рівня. Картини ж художника також мають свою неповторну концепцію та вирізняються витонченістю образів і невимушеною композицією. На сьогоднішній день тут порядка, мабуть, 40 картин, але це далеко не все. Це ті картини, які, я не можу сказати, відображають сутність самого художника. В них не можна простежити якийсь його окремий стиль, але вони відображають його багатий внутрішній світ.